В Україні створять систему екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112, заявляє Міністерство внутрішніх справ. Тепер у разі дорожньо-транспортної пригоди, щоб звернутися до служб екстреної допомоги, не потрібно буде дзвонити за різними номерами телефонів, такими як 101, 102 та 103. Достатньо буде набрати єдиний номер 112, йдеться в повідомленні МВС.